У Києві мешканці будинку, який розташований в історичному районі столиці, намагаються знайти управу на власника кафе. Люди скаржаться, що спритний бізнесмен без жодних узгоджень організував літній майданчик свого закладу просто під їхніми вікнами. Тож, на чиєму боці правда? Олександр Храпач вирішив розібрати ситуацію. В ситуації давайте подивимося, що з того вийшло. Цей будинок на розі вулиць Олеся Гончара та Ярославів Вал був зведений на початку 20-го століття в історичному районі столиці. Свого часу тут мешкала ціла плеяда видатних українців, зокрема, громадський діяч Іван Сташенко та музикознавець Микола Грінченко. І навіть зараз у абсолютній більшості квартир розташовані не офіси, а живуть люди. Олександр мешкає на 5-му поверсі. Чоловік мріє створити на внутрішньому подвір'ї креативний простір, який може стати магнітом для туристів. На цьому місці тут були б такі декоративні речі, які відтворюють побут полтавського села там початку 18 століття. Це хата із стріхою з очерету, розуміємо, що це буде макет такий. Це колодязь журавель, це піч полтавська розмальована, це побутові речі, там віз поставити. Та замість хати зі стріхою і колодязя журавля під вікнами з'явилося зовсім інше. От такий ми маємо вид на сьогоднішній день з мого вікна, де ми живемо, моїм чоловіком. Місцеві розповідають, у приміщенні на 1-му поверсі з'явилося кафе. І з того моменту спокійне життя у людей скінчилося. Має форму колодця цей двір. І все, що даже ми говоримо, це має такий гучний звук по всьому дворі. Це його труби. І дуже голосно, дуже і шумно. У нас вже з'явились криси. Та це, як то кажуть, лише квіточки. Спритний власник закладу, не поцікавившись думкою господарів квартир у цьому будинку, вирішив розширити кількість посадкових місць для відвідувачів за рахунок внутрішнього подвір'я історичної будівлі. Зараз почалося інше життя у нас. Як тільки часа 4, може бути, години 4-5 починаються сюди. Приходять люди, якщо людина прийшла, да, вона думає, що якщо вона за все заплатила, вона тут може робити, що хочеш. І вона, мабуть, так дійсно думає, але нам від цього не легше. Нам вдалося додзвонитися до адміністраторки закладу. Часу приїхати особисто і поспілкуватися з нами та мешканцями вона не знайшла. Та от телефоном переконує, літній майданчик зі столиками та парасолями встановили цілком законно і все узгодили з містом. У нас є розрішення ДЖЕКа, у нас є подані документи на літній майданчик, у нас є номера справи, це можна побачити в державному реєстрі, пожалуйста, можете все це перевіряти. Там нет пешеходной зоны, поэтому там, где нет пешеходной зоны, допускается размещение летних террас. Ми ж направили запит у райдержадміністрацію. Звідти прийшла однозначна відповідь. У Шевченківській районі у місті Києві держадміністрації інформація щодо наявності у власників кафе, затвердженої в установленому порядку дозвільної документації, відсутня. В разі того, якщо майданчик не відповідає документації, договір має бути припинений. З цією метою інспектори зараз проводять моніторинг міста Києва. Більше того, чиновники зазначили, що інспектор відділу контролю за благоустроєм вже навідався на вказану адресу і склав протокол про адміністративне правопорушення. До того ж, власникам кафе внесли припис з вимогою надати дозвільну документацію на розміщення літнього майданчика, якщо вона дійсно є. За словами місцевих, власник кафе до того ж самовільно прибрав до рук підвальне приміщення, яким персонал закладу користується на свій розсуд. Він один комору, 22-ї квартири, захватив самовільно. Просто взяв, повикидав і все, замок свій поставив, все. Це факт. Тож мешканці будинку не хочуть мовчати, збирають підписи, аби подати заяву у поліцію та планують знайти юриста, який, якщо буде потрібно, представлятиме їхні інтереси у суді. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.